Він писав картини без рук, ока та слуху. До Другої світової Василь Мельник був скрипалем та майстром по дереву. На війні у його руках розірвалася міна. Чоловік втратив обидві кінцівки до ліктів. Після цього почав малювати. У пензлі він знаходив розраду. Нині ж українців надихають його полотна. Днями у Дніпрі відкрили виставку картин Василя Мельника. Про силу волі українця – далі у сюжеті. Свою першу картину Василь Мельник написав у госпіталі. То був портрет хірурга, який ампутував йому руки. У Другу світову художник був сапером, а після став, ділиться син митця, снайпером, бо точно цілився, тільки не рушницею, а пензлем. В цей момент, коли він цілився тонкою, дуже тонким пензлем, він не дихав, він дуже здалека цілився, одне око. І не дихаючи торкався, а потім тільки починав дихати. За своє життя Василь Мельник намалював понад 2000 картин. І на жодній хмарного неба. Коли стоїш біля полотен, відчувається тепло та передається віра. Я ще пам'ятаю розвалену цю хату, але це точно передана. Отут гребля була, і з цієї греблі я ще тірі став, коли був маленький. Цей ставок був дуже багатий на карасів, на червоних. Тут передано точно все. Ви навіть не помітили і не помітите оцю річ. Це що, батько не дописав? Нічого подібного. Це сіно стояло. Копиця сіна, яку вже забрали, а там воно вже попріло. До війни Василь Мельник ніколи не малював. Син переконаний, цю здібність розвинула втрата всього – переоцінка. І сьогодні, як ніколи, потрібен цей приклад – людини, яка втратила все, але не внутрішню силу. Оцей момент переходу від повної втрати всього, що ти мав, і перехід в те, що, а що ти можеш зробити, як, коли ти навіть все втратив. Сьогодні багато воїнів поранених. І мені так хочеться, щоб вони приходили і от надихались. Це величезний приклад вибору людини в житті. На виставці експонується невелика частина творчого доробку митця – 15 картин. Ще кілька планують довести. Незважаючи на якісь вади здоров'я, психологічні, моральні, матеріальні проблеми, це свою творчістю підкреслює Василь Мельник. Треба рухатись вперед, треба не втрачати сенсу життя, і тоді обов'язково все буде гаразд. Тому ми запрошуємо всіх дніпрян, всіх гостей міста відвідати виставку, переглянути ці фантастичні твори. Картини Василя Мельника експонуватимуться у Дніпровському театрі одного актора «Крик», директором якого є його син. Відвідувати виставку можна, допоки не оголосять перемогу України. Вхід вільний. Лада Донець, Олексій Кікоч, Open News, телеканал «Відкритий».